Піснями та танцями відзначили державне свято в селі Городище Пустоварівське. Люди з гарним та святковим настроєм поспішали до сільського будинку культури. Зустрічали односельчан хлібом, сіллю. З Днем Незалежності України та Днем Державного Прапора привітав усіх сільський голова Олександр Гончарук. Шановні українці, односельці, дай Боже вам всім віка здоров'я, витримки і мужності в цій боротьбі. Я вірю в те і знаю, що наш народ може дійсно доказати всім, які ми є. Сильні, вільні, незалежні. Дай Боже, щоб так все було, і нехай Бог оберігає нашу землю. Святом вас і всього вам найкращого. Мирного неба вам голову. Безліч теплих та щирих слів було адресовано військовослужбовцям села, котрі сьогодні боронять українську землю від ворога. Свій власний вірш учасникам АТО присвятила жителька села Городище Пустоварівське Тамара Денисюк. Її слова пронизали душу і серце кожного в залі. Люблю я нашу Україну, люблю, всім серцем я люблю. Люблю червону я калину і землю рідну я люблю. За що її пограбували? За що поранили її? Чому прийшли на нашу землю? Чому ви топчете її? Ми не дозволимо знущання. Ми проженемо ворогів. Вам не ділити нашу землю і не порвати на шматки. Ми сильні духом, віру маємо. Ми з Україною живемо. В нас прапор сонця й неба сяє, по всьому світу пронесем. Ми залікуєм ненці рани, найкраще всіх ми заживем, і ми гордитись нею станем, нам не забути тяжких ран. Герої наші не вмирають, за правду їх пролилась кров, за нашу рідну Україну. За наше щастя і любов, і буде квітнуть Україна, і буде щедрою вона. Нам усміхається дитина, яка це радість і краса. Ми будемо жити і любити, ми всі за мир, за єдність, за красу, за нашу мову солов'їну, за рідний край, який я так люблю. Зі сцени линули патріотичні вірші у виконанні маленьких українців Ірини Агудалічевої та Володі Галана. Україна мила, краю мій чудовий, чи є в цілим світі вся така краса? Весна наша рідна, в запахах бушкових, голубів в серпанку, дівчини коса, вся в садах весневих, у пахучих м'ятах, в розлогих долинах яблунь пахне цвіт. Земля, ти вродлива, земля, ти багата, де такої вроди знайдеш диву цвіт. Скрізь хати біленькі, наші на малюнку, матах чорнобривчих, наче у вінку. Дай, кохана земле, цілюсь його трунку, буду вірним сином тобі до віку. Пісні про рідний край, його людей виконали Ірина Дідух, Тетяна Надобта, Юлія Яременко, Любов Штика, Тетяна Нечупоренко, Надія Соцкова, жіночі колективи «Росава» та «Берегиня». Світи зорема і вином
Святковий концерт подарував безліч позитивних емоцій. Усі односельчани після концертної програми активно взяли участь у конкурсі українського борщу та печеної картоплі. Варимо борщ український, подаємо з борщем, що там, сало, і бутерброди, хліб із салом і печену картошку з салом. За словами організатора конкурсу Олександра Тимченка, свято українського борщу та печеної картоплі проводиться вперше не лише в селі Городище Постоварівське, а й в Україні. Учасниками конкурсу є люди села Городище, в основному молоді люди. Ну, надія наша. Взагалі відразу відгукнулися приймати участь у даному конкурсі? Да. Ніхто не відмовлявся і всі активно, 10 чоловік, в тому числі і ми з головою сільради. Оскільки ми ініціатори, то й ми повинні ж впереді на паровозі. Як оцінюватимете? А ми виберемо із, жителів громади трьох чоловік журі, трьох або п'ять чоловік, і вони будуть оцінювати. Громадська організація «Пам'ять без кордонів», членом якої я являюсь, підготувала дипломи, такі коштовні дипломи, і це вручить за перше, друге, третє місце по борщам, а за картоплю будуть вручати призи. Котілок, фляга, ремень солдатський, бо це в основному справа хлопців. Хочу побажати жителям села Городище, разом з тим жителям свого рідного Володарського району, побажати щастя, здоров'я і зрозуміти, що від того, як ми будемо наїмося доброго українського борща, печеної картоплі, таке буде в нас здоров'я і такий буде настрій. В перспективі в нас буде свято домашньої ковбаски, свято пиріжка і свято вареника. Це все буде в Городищі, ми будемо робити. Зробимо експеримент в одному селі, щоб було для інших приклад, для інших сіл. Смакували українським борщем, печеною картоплею та разом визначили переможця. Співали пісень, жартували та розважались на славу.